Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 3 жовтня 2024 року триває уже 953-я доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог руйнує, а Україна будує, відновлює. У цьому нам посильну допомогу надають міжнародні донори. Зокрема, Миколаївщина щиро вдячна уряду Королівства Данії, програмі розвитку ООН, які допомагають відкривати різні центри, допомагають взаємодіяти, відновлюватися, відбудовувати економіку регіону і працювати на майбутній її розвиток. Керівництво області налагоджує зв'язки з різними країнами. До слова, наразі йде обговорення плану взаємодії з Францією, місто Тулуза. Миколаївщина намагається відійти від лише допомоги спонсорської, а перейти до партнерства. Активно йде пошук партнерів і по бізнесу, і по відновленню, щоб по-новому запускати економіку регіону. А якими для Миколаївщини є уже перші результати, в одному з інтерв'ю інформаційного марафону «Єдині новини» розповів Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Нас допомога від міжнародних партнерів для Миколаївщини сягнула більше 300 мільйонів євро. А від Данії це більше 150 мільйонів євро і ще затвердили пакет допомоги на наступний рік. Також окремо допомагає сильно Германія, Нижня Саксонія, де ми підписали меморандум про співробітництво. Вони теж в бюджеті заклали гроші на нашу допомогу. Але ми шукаємо на зараз взаємодію і партнерські відносини для того, щоб розбудовувати економіку в майбутньому, для того, щоб в нас був культурний обмін, технологічний і таке інше, доступ до дешевих грошей. Як це в нас працює? Це не ми там постійні ініціаторами. Ми створили за наказом президента України регіональні офіси міжнародного співробітництва і почали це децентралізовувати. Навпаки, я з першого дня виступав як координатор і як стартапер, я не знаю, як це сказати. На зараз у нас відкриті такі офіси вже в Первомайську, Вознесенську, в інших громадах, і вони вже самі навчилися працювати з донорами, вони самі заключають договори з іншими невеликими містами чи областями, і в них є результати окрім нас. Так, ми були локомотивом, ми надобудували цю систему, але ми її спустили на рівень нижче, і зараз це працює в широкому сенсі. Що стосується ініціатором, хто? То міжнародні фонди мають спеціалізації. І та ж Данія інколи допомагає не напряму, а через фонди, де вона є інвестором. Наприклад, є фонд, який займається лише розмінуванням, який займається лише медициною. І ми спеціалізовано працюємо з ними по окремим питанням. Тобто ми вивчаємо їх програми, які наповнені грошима міжнародні, і в рамках цих програм ми надаємо пропозиції. І ми плануємо на рік, на два вперед. Ми дивимося, на що є в них фінансування, і так співпрацюємо. Тож донори відкрито заходять на Миколаївщину, тому що бачать, що громади вже визначені з питаннями, проблемами і розуміють, чим донори можуть їм допомогти. А цьому сприяють відкриті офіси міжнародного співробітництва у громадах. А для масштабування проєктів міжнародної допомоги 20 вересня на Миколаївщині запрацював ще один офіс відновлення та розвитку уже у Первомайській міській громаді. Це стало можливим завдяки взаємодії Миколаївської обласної військової адміністрації спільно із програмою розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Королівства Данії. А якими є пріоритети у відновленні та розвитку Первомайської міської громади, які проєкти вже заплановані або реалізуються у громаді завдяки міжнародним партнерам, та як данці допомагають миколаївцям, дізнаємося далі у програмі «Радіо День». Тож, попри те, що при Миколаївській обласній військовій адміністрації вже діє Офіс регіонального розвитку та відновлення, громади поширюють цю практику. Як доказ, у Первомайську діятиме вже третя після Миколаєва та Вознесенська платформа для співпраці громад, громадського сектору та міжнародних партнерів. Це чудова можливість напряму контактувати з міжнародними партнерами та залучати якомога більше інвестицій у відбудову. Зауважимо, що Первомайська міська громада є другою за розміром в Миколаївській області, 70 тисяч населення, із них більше 6 тисяч – внутрішньопереміщені особи. Це місто Первомайськ та 4 старостинські округи. На щастя, громада на сьогодні не зазнала величезних руйнувань у порівнянні із іншими громадами області.
А якими є пріоритети у відновленні та розвитку Первомайської міської громади, дізнаємося у Тетяни Зарицької, начальниці управління економіки апарату виконавчого комітету Первомайської міської ради. Вітаємо вас, пані Тетяно, вам слово. Громада, на щастя, на сьогоднішній день не зазнала величезних руйнувань, але все ж таки перед нашою громадою постали нові виклики. Це енергетична безпека і відновлення, розвиток критичної інфраструктури, якісне, вчасне надання всіх послуг не тільки нашому населенню, а й ще внутрішньопереміщеним особам, так як наша громада стала прихистком для багатьох внутрішньопереміщених осіб із Маріуполя, Херсона, Харкова, Київської області, Луганської, Донецької та інших. І багато з них залишилися в нашій громаді. Ми давно працювали з програмою розвитку ООН і раніше, але от саме з початком війни нам стало близькі ті ініціативи, з якими працює на сьогоднішній день програма розвитку. Тому нам сподобався підхід до цього питання програми розвитку ООН через призму оцінки громадами своїх можливостей для відновлення та розвитку. Про ООН нам запропонувала комплексний підхід до цього, до самооцінки, запропонувала інструмент, щоб ми змогли оцінити свої можливості і визначити пріоритетні напрямки для сталого розвитку. І як результат нашої такої спільної співпраці між ПРООН та Первомайською міською радою було реалізовано такий проект, як створення офісу відновлення. На цей час ми знаємо, що вони вже працювали по інших містах України, тому нам було цікаво теж долучитися до реалізації цих проєктів. Це був партнерський проєкт. З нашої сторони було виділене приміщення, здійснено ремонти, а зі сторони ПРООН це була фінансова підтримка уряду Королівства Данії в якості міжнародної технічної допомоги. Ми отримали там меблі, сучасне обладнання для того, щоб облаштувати цей офіс. Сучасний простір, так? Простір для чого? Так, ми створили сучасний простір для проведення заходів, залучення інвесторів, залучення мешканців громади, тобто всіх тих, хто готовий приймати участь у покращенні життя громади. Офіс створений для підсилення ефективної взаємодії місцевої влади і громадськості. Це була основна мета його створення. Це і громада, і громадські організації, вони також братимуть у цьому участь. Так, ми намагаємося різними методами залучати громадськість до діяльності офісу. В офісі зараз відновлення закріплена команда фахівців, які будуть, як ми вже говорили, що ми проаналізували наші можливості, де над чим нам ще треба працювати, що треба посилювати. І закріплена буде команда спеціалістів, які будуть працювати, наприклад, в зовнішньоекономічному напрямку. Тобто напрямки роботи вони є різноманітними, але все одно якісь можна визначити, так? Так, економічний розвиток, соціальний розвиток і основним із важливих напрямків роботи це буде робота з громадськістю. Тому що для того, щоб все, що робиться в громаді, ми змогли донести до кожного мешканця її. І ми будемо намагатися створювати умови, щоб мешканці активно долучалися до цієї роботи задля більш ефективного виконання владою своїх повноважень. Тобто і через залучення громадських організацій. Наприклад, от зараз працюємо спільно з ПРООН над проєктом стратегічного розвитку громади. А саме стратегічне планування розвитку громади важливим етапом є дослідження думки жителів громади. Тобто заплановане проведення опитування жителів, що їх більше хвилює, над чим треба нам працювати. Тобто, а в якому форматі це опитування буде? Плануємо, що це буде Google форма. Основне, що офіс планує проводити всю роботу для всіх старостинських округів. Тобто, незалежно від того, чи це мешканець міста, чи це мешканець старостинських округів, вони можуть долучитися, просто проголосувавши через наші онлайн-ресурси. Тобто, такий двосторонній буде. Двосторонній зв'язок. І чи можете похвалитися, що наразі маєте, над чим працюєте? От завтрашнього дня або вже сьогодні. Похвалитися можемо, що ми активно працюємо над залученням міжнародних партнерів. На сьогодні підписана вже угода з містом Аугсбург, Німеччина. Вони надали для житлово-комунального господарства нову техніку. Це вже на сьогодні нам допомагає в наданні якісних житлово-комунальних послуг і підтримки належного санітарного стану. Також працюємо з агентством міжнародного співробітництва Асоціації муніципалітетів Королівства Нідерланди
і розглядаємо інші можливості співпраці з містом Вайле, наприклад, Королівства Данія, де поки що шукаємо спільні проекти. Наша громада вже підписала меморандум про співпрацю з Північною екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО. Реалізуємо спільний проект по реконструкції системи водопостачання міста Первомайськ. Проект грантовий, це 3 мільйони євро. Він також надасть можливість стабільно забезпечувати якісною питною водою один із мікрорайонів міста. Також у нас є і інші проекти. Ви на початку нашої розмови сказали, що важливим питанням є енергоефективності, енергозбереження. В цьому руслі якісь уже напрацювання є або проєкти бачення? Є проєкти. От це один вже я назвала, це проєкт з НЕФКО, тому що це водоканал, один із об'єктів критичної інфраструктури міста. Також працюємо з німецькою організацією GIZ, підписали в серпні нещодавно меморандум про реалізацію проєкту теж модернізація насосного обладнання на водоканалі. Працюємо з USAID, це незалежне агентство федерального уряду США. В рамках даного проєкту тут не тільки тверді проєкти, тут є м'які, тут наші фахівці можуть підвищити свою кваліфікацію, а також отримуємо нову техніку для наших комунальних підприємств, це і водоканал, і комунсервіс. Також отримали пелетні котельні для наших об'єктів соціальної сфери та закладів освіти. Це модульні якісь котельні, так? Модульні котельні від міжнародної організації з міграції, твердопаливні котельні. Тому що це питання забезпечення альтернативними видами опалення на сьогодні для нашої громади є дуже актуальним. Ну, я так розумію, що не тільки для нашої, але це дійсно трошки покращить ситуацію. В цьому плані. Скажіть, будь ласка, ви проговорили тверді м'які проєкти. Що значить? Які проєкти? Це коли співробітники виконавчого комітету, комунальних підприємств можуть проходити навчання і онлайн, і офлайн за запрошенням грантодавців. А тверді проекти – це ми отримуємо техніку, обладнання, генератори. Це була Тетяна Зарицька, начальниця управління економіки апарату виконавчого комітету Первомайської міської ради. Хочемо підкреслити, що у Первомайській міській громаді більше 6 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тож і роботи у цьому напрямку вистачає. А хто і як її організовує, враховуючи міжнародне співробітництво, нам розповіла Тетяна Дмитрієва, голова громадської ради при виконавчому комітеті Первомайської міської ради. Цей офіс буде як процес комунікації та взаємодії з нашими іноземними партнерами, але також він відкритий для нас, для громадських всіх організацій міста. Ми розробили програму до нового року, ми будемо створювати і комісії, і вирішувати ряд нагальних питань для нашого міста, а у нас їх дуже багато, тим паче ми місто таке, що приймає дуже багато переселенців. І от в нашій громадській раді також є це дві громадські організації, які представляють переселенців з інших міст. І ми в цьому плані дуже плідно працюємо, стараємось всім забезпечити і підставити руку допомоги. Але без, знаєте, от без такої руки, як Королівство Данія, без наших друзів іноземних, ми не змогли б цього робити, вони дуже нам допомагають. У нас є організація Ольвія, громадська організація, яка теж входить в громадську раду. Там проводяться постійно, кожен день проводить робота. В офісі практично це офіс переселенців. Дивіться, ми відкрили значить, оцей офіс відновлення та розвитку тільки 20 вересня. А до 20 вересня багато років у нас є громадська організація Ольвія, яка входить в нашу громадську раду при місті Первомайськ, при виконавчому комітеті. Так от, оця Ольвія, цій Ольвії організації виділено міськвиконкомом гарне приміщення з багатьох кімнат, де є психолог, яка працює з дітьми, психолог, яка працює з дорослими, зала, де всі колом збираються і такий круглий стіл, сидять і дітки, і батьки. І ми з радістю відкликнулись, що якщо дуже великий захід, просимо до нас, до нашого офісу відновлення та розвитку. А ВПО також, я розумію, що допомога міжнародних організацій надається неабияка.
Так, так, це правда. Без наших іноземних друзів я не знаю, як би ми змогли так от гарно їх і зустрічати, і забезпечувати, і та й житлом, і одежею, і всім. І решта навіть, і все наші друзі іноземні нам допомагають. Ми дуже тісно спілкуємося з ними, і якщо на пошту приходить повідомлення про будь-який захід, ми вже все, ми вже гуртуємось і їдемо. Ми вже дуже раді, що нас запрошують. І дуже завжди з заохоченням їдемо всі-всі разом. Розумієте, так. Ми всі повинні робити на перемогу, працювати тільки на перемогу. А люди, які опинилися, їм же ж насамперед треба протягнути руку до допомоги, тому що, ну знаєте, як на чужбині. Ну, просто це у нас як зараз, як пріоритет. І це нормально, тому що у нас військовий стан. Так, дійсно, у нас військовий стан, тож і дбаємо в першу чергу про військових. Водночас даємо іншим країнам зрозуміти, як важко жити і відновлювати державу у такий час. А вони, в свою чергу, чим можуть, допомагають. І тут хочеться навести приклад, як одна з громадських організацій, яка діє з 9 березня 2014 року на Первомайщині, «Ніхто, крім нас», посприяла військовим, і ті відвідали нашу країну-партнерку – Данію. А потім данців зустрічали у Первомайську. Справа в тому, що ця громадська організація разом з музичним колективом військових з 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта часто проводить психологічно-реабілітаційні зустрічі з громадами Первомайського району. А люди в знак подяки донатять кошти на придбання бійцям на передову необхідних речей. Про музичний колектив військових за певних обставин дізналися земляки, які мешкають у Данії, і запросили хлопців до себе. Не дивлячись на труднощі, адже колектив військових, вони відвідали Данію. А з якою місією, далі розповість Лариса Позняк, секретарка громадської організації «Ніхто, крім нас». Вже зараз так модно казати проєкт, і ми пішли з оркестром реабілітаційно-психологічний, і нам донатили кошти. От, наприклад, я хочу сказати, Кам'яномостівська бригада, село Степківка. І за 2 години концерту зібрали на дрон 116 тисяч. Це такий був момент, знаєте, я зрозуміла, що ніякий психолог не замінить ту роботу, яку робить українська пісня. І так склалося, що до нас вже ж з повномасштабним вторгненням почали допомагати, багато ж людей виїхало, земляків наших, за кордон. І з Данії дуже багато дівчат, хлопців, які для своїх братів, для своїх родин допомагали, авто вони передавали наповнені, ви ж самі знаєте, всім-всім. А вони кажуть, слухайте, Боже, такий оркестр у вас, Боже, які красиві хлопці, да, от би до вас туди та заграти. І отак, це я вам чесно кажу, так воно і склалося. І тут вони кажуть, слухайте, а давайте попробуємо. Це ж не просто військовий оркестр, а це бригада, 40-ва бригада артилерістів імені князя Вітовта, це оркестр, військовий оркестр. Дуже багато було запитань, а чому військовий оркестр іменно 40-ї артилерійської бригади? І ну, ми на багато питань відповідали. Ну от я не знаю, я вірила, що ми обов'язково вийдемо. І от з кожного, знаєте, по краплинці і вийшла така сильна, вона така потужна зустріч. Цілий військовий оркестр, 20 чоловік, плюс Руслана Лоцман, заслужена артистка України, я. І мій такий посил був, ми не їхали колядувати, ми не їхали просити, ми їхали таким, щоб знали, хто наш воїн, що він захисник, він талановитий, і що українська пісня не тільки об'єднує людей, а об'єднує і країни. От я горда була за нас, що наші хлопці, військова форма, красиві такі голоса, це жива музика. Вони як заграли, то всіх сльози повисли. Нас брали інтерв'ю, наскільки гостинно зустріли, знаєте, і виступав заступник голови Вестхімерленд комуни, да, із перекладачем, наскільки, як люди підходили, як люди обнімали, потім ми разом йшли хода, танці, а ще ж наших скільки українців, а скільки долей поломано, скільки ми зустрічали людей, які з Ірпеня тікали. І на сьогоднішній день вони наскільки допомагають нам, вони і свічки виготовляють, і ці кошти
переправляють за турнікети, запчастини, машини, смаколики, ну наскільки потужна допомога. Я навіть і не думала, що я 20 вересня зустрінуся із данськими представниками, ну чесно кажу. Тож розповідаємо світові, партнерам та благодійникам про життя в Україні саме у час війни і про те, як працюємо на випередження. Маємо можливість напряму контактувати з міжнародними партнерами завдяки регіональним офісам міжнародного співробітництва –